Знаєте, чому от взагалі оця дискусія виникла? Всі бачили останню статистику про того, що у нас там біля 5000 корупційних справ, а посадок у нас всього там біля там 10. І то на рівні районних адміністрацій, чи там пожежників, чи голів сільрад. Тобто шоу, яке показується на телебаченні, і те, що в кінці виникає, воно зовсім різне. І тому ми зараз отут і спілкуємося в тому, що це є. Да. А друге, відносно цього всього. Тут, розумієте, в даному випадку, всі ж розуміють, да, що НАБУ на сьогоднішній день, навіть не НАБУ передало привіт. Да? Американська сторона передала привіт владі в Україні. Тому що свій час Насіров в Англії передав Міністерству юстиції Сполучених Штатів відповідні документи. Зрозуміло, що частина із них, вона вже сьогодні в Україні знаходиться. Для того, щоб зрозуміти, що влада вже почала думати про народ. Не про себе рідних, а про народ. Тому що буде один незалежний орган, будуть ці посадки, але посадок, чому розчарування? Правий колега, що не має антикорупційного бюро. Але йому розказати, якщо він буде обраний антикорупційний суд таким же чином, як інші суди були обрані, то нічого не станеться. Тому що коли працює незалежна система від слідчого, детектива, слідчого, голови Національного бюро до судді, який виносить вирок, оце тоді система незалежна. А тому що поки в нас суда цього немає, буде судити чи Солом'янський суд, чи Печерський суд, чи Голосіївський суд. А які вироки ми вже бачили по тим депутатам, які і по тим людям, які от сьогодні на Кабміні ми бачили, як надівали наручники. Їх виправдують. Олексій, тому що і в цьому всьому проблема, що, на жаль, наша влада, і це перший дзвіночок, живе десь в космосі. Вона в потусторонньому світі живе. Народ з одного боку, влада з іншому. І я думаю, що оцей зараз орган, зрозуміло, воно залишиться так і так. Тому що треба виграти час для того, щоб іменно адвокатам. Тому що чим більше буде часу на захист, тим далі і буде це продовжити. А далі вже щось пропадати, домовленості.